Ну, насправді ми маємо пояснити всім громадянам, що російська збройна агресія проти України розпочалася з незаконних спроб анексії Криму. Потім же було вторгнення в Донбас. Тому саме наша перемога над агресором завершиться тоді, коли Україна відновить свою територіальну цілісність і суверенітет, а саме поверне і Донбас, і Крим. І тому це взаємопов'язані речі. І ті міжнародні позови, які Україна зараз здійснює проти Російської Федерації, і санкційний тиск, воно все взаємозв'язане. Не можна говорити, що давайте ми сьогодні тільки будемо в нормандському форматі згадувати про те, що важливий режим тиші, а Крим поставимо за дужки. Це створює насправді капкан для української дипломатії і взагалі для перспектив відновлення територіальної цілісності і суверенітету. Ну а сколько сегодня на деле украинской власти удается сохранять тему Крыма и Донбасса неразрывными? Если у нас есть нормандский формат, у нас есть Минские соглашения, а Крым туда не входит. Ну, насправді, завдяки тиску кримських татар, завдяки тиску експертного середовища, зокрема тих людей, які борються за звільнення політичних в'язнів, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму, завдяки міжнародній спільноті, яка розуміє, що мілітаризація Кримського півострову, а також Азовського моря створює загрози для всього Чорноморського регіону. От сьогодні в нас була розмова із депутатом Європарламенту Расою Юкнявіче, яка була головою парламентської асамблеї НАТО. І ми говорили про те, вона була одна з перших, яка говорила, що саме Російська Федерація є загрозою, а не потенційним там партнером НАТО. І ми якраз згадували тему Чорноморського регіону, наскільки важливо посилювати військові спільні навчання із країнами-членами Альянсу. І я вважаю, що саме голос громадськості, голос кримських татар допомагає президенту Зеленському розуміти, які є червоні лінії, постійно пам'ятати про Крим, і робити все, щоб не були просто заяви, а з'явилася стратегія деокупації для того, щоб наші посли від представництва ООН чи Європейського Союзу і в країнах Сімки, і не тільки, постійно чітко нагадували про важливість Криму.